вітання глядачам першого місцевого. Це програма «На часі». І сьогодні нас приймає медичний центр «Аніко». А розмовлятимемо ми із заслуженим лікарем України, кандидатом медичних наук, доцентом, завідувачем філії кафедри терапії та медичної діагностики Львівського державного медичного університету Ігорем Шумлянським. Пане Ігоре, вітаю вас. Я вітаю вас. Дякую за те, що запросили, власне, нас до вас у гості. Пане Ігоре, давайте розпочнемо нашу розмову з теми, яка останнім часом хвилює, насправді, багатьох. Давайте поговоримо про головний біль. Нібито, спершу, невинне таке захворювання чи хвороба, але яка приносить дуже багато страждань і навіть мук нашим рівнянам. Отож, власне, наскільки актуальна ця проблема вас, як лікаря, хочеться почути? Ну, це цілий напрямок медицини, який називається медицина болю. І ми сьогодні будемо говорити про такий недуг, як головні болі, болі в спині, з якими стикається населення практично після, скажімо, там, 25-30 років, хоча б один раз чи двічі в своєму житті. Статистика говорить, що 60% населення страждають на головні болі. Ми сьогодні більше уваги приділимо головним болям, тому що саме ця скарга – це та скарга, з якою пацієнти звертаються найчастіше до лікаря. І ось тут виникає проблеми, які досить часто ми вже бачимо як лікарі вузького профілю. Тому що головний біль як симптом – це відноситься до однієї категорії і лікування. А головний біль як наслідок якогось захворювання – це зовсім інша вже проблема, і відповідно до неї треба відноситись дуже серйозно. Які причини виникнення головного болю? Причин надзвичайно багато. Я сьогодні розкажу про найбільш часті причини, які призводять до головного болю. Ну, перш за все, наше сьогоднішнє життя, інтенсивне життя, життя високих швидкостей, життя, яке пов'язане з стресами, це одна з причин. Друга – це гіподинамія. Ми сьогодні приковані до наших комп'ютерів, до наших стільців. Третє – це неправильна постава, яка виникає ще в шкільному віці. Це проблеми, які пов'язані з спазмом судин, гіпоксія мозку. Досить часто ми слухаємо сьогодні трансляції радіотелебачення і звертаємо увагу на те, яка буде погода. Метеозалежність, зміна атмосферного тиску – це також одна з причин, яка може призводити. Ну і ще ціла низка проблем – екологія та інші захворювання суміжні, які можуть призводити до виникнення головного болю. А які хвороби можуть супроводжуватись головним болем? От зараз ми якраз перейдемо до іншої проблеми, тому що я наголосив на те, що головний біль може бути як симптом, який досить часто наші пацієнти лікують самі, призначивши собі анальгетики, препарати, які знімають головний біль. І головний біль як прояв якогось захворювання. В першу чергу це гіпертонічна хвороба. Це проблеми, які пов'язані з ендокринними захворюваннями. Це проблеми, які можуть бути пов'язані з певними проблемами головного мозку, запальні процеси, пухлини і інші дегенеративні захворювання головного мозку. Це, врешті-решт, проблема, яка пов'язана з тим, що міняється внутрішній черепний тиск, і це може призводити до серйозних проблем, в тому числі і до головних болей. А от наскільки важлива роль остеохондрозу у виникненні болю? Ну і, власне, чи немає тут гіпердіагностик? Ну, такий діагноз, як остеохондроз, сьогодні досить розповсюджений. Ми багато про це говоримо, ми багато про це пишемо. Остеохондроз сьогодні помолодів, і такий діагноз, як остеохондроз, ми сьогодні ставимо вже і в молодому віці. Якщо раніше це було захворювання, яке було притаманне людям більш, скажімо, такого зрілого віку, то сьогодні це проблема і ця хвороба досить стала молодою. В результаті того, що проходять певні зміни в нашому хребті, через шийний відділ хребта проходять певні судини, які кров постачають в мозок, також
тут досить така активна зона, яка пов'язана з інервацією, як головного мозку, так і м'язів. Тому саме остеохондроз і прояви остеохондрозу можуть бути однією з причин головного болю. Щодо гіпердіагностики, так, в деяких випадках лікарі, сьогодні не вникаючи в деталі, в етіологію захворювання, виставляють цей діагноз і озвучують те, що саме остеохондроз є причиною головного болю, хоча саме остеохондроз досить часто призводить до виникнення головних болей. Головний біль теж є різний, і люди відчувають його по-різному. Ну і, власне, медики, так розумію, кваліфікують його по-різному. Які, власне, різновиди головного болю? Ми сьогодні поговоримо про ті різновиди головного болю, які зустрічаються найчастіше. І тут я хочу розказати про те, як правильно відноситись, кваліфікувати головний біль. І відповідно до різновиду головного болю буде відповідне лікування. Перш за все, ми поговоримо про різновиди головного болю, які найчастіше зустрічаються. Це так називані мігренозні болі. Вони характеризуються тим, що виникають в одній половині голови. Вони мають такий пекучий характер. Досить часто ці головні болі можуть супроводжуватись деякими вегетативними проявами, такими як серцебиття, головокружіння. Ну, а про діагностику пізніше розкажу цих різновидів. Наступне. Це головний біль напруги. Різновид, який сьогодні в структурі больових синдромів займає одне з перших місць. Цей біль виникає, як правило, в області потилиці, має такий стискуючий характер, деколи пацієнти говорять, що в них таке відчуття, вроді голова зажата, як в казці. Він по інтенсивності не настільки сильний, але він може супроводжувати людину протягом годин, а деколи і днів. Досить небезпечний головний біль – це головний біль, який пов'язаний з тим, що міняється внутрішньочерепний тиск. Це може бути при наявності пухлин, це може бути при наявності деяких серйозних порушень кровопостачання. Це біль пекучий, біль розпираючий, деколи він доходить до нудоти. Ну і є деякі види, які зустрічаються рідше, це так називаємо пучковий головний біль, який виникає раптово, гострий, може тривати секунди, деколи хвилини. Ну, це якщо головні види, то я думаю, саме на цьому ми будемо сьогодні акцентувати увагу. Ви сказали про те, що часто люди самі обирають собі ліки, аби втамувати, притишити цей головний біль, аби його позбутися. Власне, чи є у цьому якась небезпека? В чому є велика небезпека? Тому що під головним болем може скриватися досить серйозне захворювання і зволікання в правильному діагнозі, а відповідно в правильному лікуванні, це може призвести до дуже серйозних наслідків, і які потім дуже важко лікувати. В зв'язку з чим я ще раз хочу акцентувати увагу наших пацієнтів на те, що не треба зволікати і займатися самолікуванням. Ну, власне, знаємо таке явище, такий метод діагностики, як комп'ютерна томографія. Які, скажімо так, передумови для направлення саме на цю діагностику? Ну, сьогодні дуже такий розповсюджений, я сказав би, модний метод діагностики, як комп'ютерна томографія, як МР-томографія. Знову ж, пацієнти деколи самі призначають собі даний вид обстеження, мотивуючи тим, що провівши таке обстеження, зразу будуть вияснені всі причини і буде можливість встановити діагноз. Я повинен сказати, що є абсолютні покази для проведення таких обстежень, відносні покази. До абсолютних показів я би відніс наступні причини, які дають привід лікарю призначити таке обстеження. Перш за все, це виникнення болі після 40 років. Це головні болі, які супроводжуються нудотою, деколи блювотою, втрата свідомості, наявність вогнищевої симптоматики, порушення мови, деякі рухові порушення, які виникають
перед або після виникнення цієї головної болі. Це метод, який має певний порядок призначення, і таке направлення повинен робити тільки кваліфікований фахівець з тим, щоб і не нанести шкоду пацієнту, тому що любий метод, він має свої і другу сторону якісь ускладнення, які практично можуть бути. Ну, власне, я вже зрозуміла, що комп'ютерна томографія не є панацеєю у лікуванні. Абсолютно вірно, але діагностиці. В діагностиці, перепрошую. Але, ну, власне, життя не стоїть на місці, ну і нові і нові методи діагностики постійно виникають. Які сучасні, можливо, з'явилися підходи у діагностиці та лікуванні головного болю? Ну, наука не стоїть на місці, і сьогодні кожен лікар повинен відслідковувати, піднімати свій професійний рівень, тому що технологічні можливості, підходи, алгоритми обстеження, лікування сьогодні міняються, і медицина отримує все нові і нові можливості саме в медицині болю. Ну, перш за все, це ціла низка сьогодні нових фармпрепаратів, які більш ефективні, ніж ті, які використовували ще 5-10 років назад. Це сьогодні нові технології, методики, які дають можливість знімати ці проблеми у пацієнтів, які пов'язані із серйозними захворюваннями головного мозку. Це сучасні фізіотерапевтичні методи, і ми про них поговоримо трошечки пізніше. Це і наявність моніторингом за станом пацієнта, який має такі страждання, і які дозволяє послідуючому конкретно під кожний випадок, при кожному діагнозі індивідуально призначити правильне лікування. Ну, власне, що нового у діагностиці? Що нового у діагностиці? Ну, перш за все, це можливості рентгенівських методів, це сучасні сьогодні технології, які дозволяють обстежити як судини, так і структури мозку. І сьогодні також проводяться нові дослідження в галузі нейрофізіології, які дають можливість вияснити етіологію, патогенез виникнення деяких больових синдромів. Адже окрім цих видів болю, про які ми говорили, є ще психогенне фактор, який досить часто є, ну, провідним виникненні больового синдрому. І от діагностика саме цих різновидів болю сьогодні набирає, ну, якби правильного ракурсу, тому що, знов же ж, в такому вигляді призначення просто аналгетиків чи визначених раніше препаратів в більшості випадків мало ефективно. Розкажіть трошки більше нашим глядачам, власне, з чим маєте справу у вашому медичному центрі? Що можете запропонувати, аби діагностувати проблеми? На сьогодні ми проблемою головного болю займаємося вже останніх 5-6 років, і в нас є досить великий досвід. Він дозволяє сьогодні, згідно визнаних протоколів і стандартів, провести обстеження пацієнтів з тим, щоб вияснити причини і, відповідно, поставивши вірний діагноз, запропонувати лікування для пацієнтів, які страждають на головні болі. В першу чергу це кваліфіковані консультації спеціалістів, профільних спеціалістів, де правильний збір анамнезу – це вже 50% успіху в правильності постановки діагнозу. Друге – це інструментальні методи, які дають можливість сьогодні виявити проблеми судинні, проблеми, які можуть бути пов'язані з захворюванням серцево-судинної системи, ендокринної системи. Це питання, які пов'язані з лабораторною діагностикою. Ну, а на підставі цього ми сьогодні можемо також запропонувати низку інноваційних методів лікування саме цього недугу. Досить цікаво говорите. Про що саме йде мова? Про інновації? Ну, якщо говорити про інновації, то перш за все я проповідую, так як і більшість колег, комплексний підхід до лікування. Виходячи з етіології патогенезу, нам потрібно вплинути на різні ланки виникнення больового синдрому з тим, щоб лікування було більш ефективне. Тому, використовуючи сьогодні сучасні фармпрепарати,
ми досить широко використовуємо сучасну фізіотерапію. Це сучасні методи, які дають можливість зняти напряг, покращити системний кровообіг, покращити загальні обмінні процеси. Ну, хотів би наголосити, що буквально недавно ми впровадили такий метод, як карбоксотерапія, метод, який надзвичайно популярний в багатьох європейських клініках, центрах, і сьогодні він у нас вже активно впроваджений. Це метод, який дає можливість досить ефективно знімати проблеми, які пов'язані з головними болями, де причиною є остеохондроз, проблеми вегетативної нервової системи. І цей метод вже навіть на протязі місяця, коли ми ним користуємося, підтверджує, що цей метод в комплексі дає досить хороші результати. Пане Іро, розкажіть трошки детальніше про метод карбоксотерапії. Метод карбоксотерапії, або, як його ще називають, газові уколи, суть заключається в наступному. В проблемні зони і в рефлексогенні зони, в точки, які використовуються рефлексотерапії, під тиском вводиться медичний газ СО2. Він має надзвичайно великі лікувальні властивості. Перш за все, це протибольовий ефект. Другий, він впливає системно на покращення кровообігу. З'єднуючись з рідиною, утворюється вугільна кислота, яка міняє pH. За рахунок цього підвищується кровопостачання в зонах, які пов'язані з певними проблемами. Окрім того, тут сьогодні доказано, що саме цей метод має вплив на виділення ендорфінів. Це гормони, які впливають на багато процесів, в тому числі і купують біль. Окрім того, саме цей метод сьогодні знайшов широке використання не тільки в неврології, а при лікуванні проблем, пов'язаних з остеохондрозом. Це ті напруження, які виникають під час спазму, це знову ж ті болі і прояви, якими характеризується остеохондроз, за рахунок саме цього методу симптоматика буквально після другого, третього сеансу зникає. Метод досить безпечний, тому що використовується одноразова голочка. І метод, який показав свою ефективність вже роками. В Україні він використовується в такому центрі Ріксус, це Трускавець, в Києві і в Одесі. Ну, і сьогодні цей метод сьогодні знайшов своє використання і в нашій клініці. Що ж, дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, в першу чергу, не варто займатися самолікуванням. А сьогодні про головний біль ми говорили із заслуженим лікарем України, кандидатом медичних наук, доцентом, завідувачем філії кафедри терапії та медичної діагностики Львівського державного медичного університету Ігорем Шумлянським. До зустрічі! Бажаю вам здоров'я!